Росія, Туреччина, поновлення діалогу. Володимир Путін і Реджеп Таїп Ердоган зустрілися вперше після збиття Су-24. Переговори відбулися в Санкт-Петербурзі. Під час зустрічі обидва президенти заявили, що зацікавлені в поновленні економічної співпраці та спільної боротьби проти тероризму. Взаємини між країнами погіршилися торік у листопаді. Тоді повітряні сили Туреччини збили російський бомбардувальник на кордоні із Сирією. Кроком до примирення став лист Ердогана. Наприкінці червня турецький президент висловив росіянам співчуття через загибель пілота.